Бавовна, диверсії та масштабні пожежі. Так наших сусідів вітають із Днем Росії. Гаряче і на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Донецьку. Пропоную обговорити всі ці вибухові події у свіжому випуску на каналі «Січас». Підпишіться і нумо запалювати. Вибухами почався ранок середи 12 червня на російській Білгородщині. Там знову обстріляли прикордонне Шебекіне. Різні пошкодження виявлено у 4 приватних житлових будинках, вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Очевидці публікують фото прильоту до будинку. За попередньою інформацією від губернатора Гладкова, постраждав один мирний житель. У жінки осколкові поранення рук та ніг, а також грудної клітки. У цьому ж населеному пункті було небезпечно перебувати ще зночі. Тамтешня влада повідомляє про одного загиблого і 3 поранених внаслідок прямого влучання снаряду до квартири. За попередніми даними, різні пошкодження зафіксовано у 6 приватних житлових домоволодіннях та 11 багатоквартирних домах. Вибиті вікна, посічені фасади. У кількох квартирах пошкоджено балконні плити. Також пошкоджено 9 автомобілів та лінії електропередачі. Разом з тим, на поверхню виплила правда щодо атаки на базу відпочинку «Нежиголь» у тій же Білгородській області. Це, нагадаю, сталося у ніч на 9 червня. Саме тут начебто базувався командний пункт 6-ї армії, яка веде наступ на Вовчанськ на Харківщині. Це військова частина 31807 із Ленінградської області, Росії, командування якої не прислухалося до попереджень про загрозу. Медіапроект «Астра» пише, що найменше 3 російські військовослужбовці загинули. Ймовірно, наносився удар за допомогою реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». У момент атаки на базі перебувало щонайменше 15 російських вояків. 2 з них одразу ж врятували з-під завалів. Традиційно хлопало і у Курській області. По околицях Тьоткіного зранку вівся артобстріл. Як стверджує прокремлівська верхівка регіону, протягом 11 червня неодноразово обстрілювалися пункти пропуску Суджа, а також села Гуєво, Горналь та Свердликове. Селище Тьоткіно та населені пункти Волфіно, Сергіївка, Єлизаветівка. Ніхто із мешканців нібито не постраждав. Дібралася бавовна навіть до околиць російської столиці. У підмосковному місті Клин партизани знищили станцію супутникового зв'язку П-441 «Лівень». Про це повідомили на сторінці партизанського руху «АТЕШ». Станція розміщувалася на території 584-го гвардійського зенітного ракетного полку і забезпечувала зв'язок у стратегічній та оперативній ланках управління російської армії. Агенти показали, як обливають техніку горючим. Тепер, внаслідок знищення цієї станції, значно ослаблено систему ППО усієї Московської області. Не дали нудьгувати і самі Білокам'яні, пожежа спалахнула просто в центрі Москви на Стрітинському бульварі. Полум'я охопило історичний будинок страхового товариства «Росія», який було збудовано у 1899-1902 роках. А це, на секундочку, об'єкт культурної спадщини РФ. Осередок займання виник між першим і другим поверхами будівлі. Площа пожежі становила близько 80 квадратних метрів. Станом на 9:20 за московським часом вогонь вже загасили, а постраждалих немає. Ще одна дивна пожежа розбурхалася на півдні Москви. Очевидці зняли на відео, як палахкотять кілька автомобілів, а з місця події чути вибухи. Мені кажеться, подальше ходити, не зібати, як дуже. Единственное, что я видела из черта. Тим часом на хуторі Молькіно Краснодарського краю Росії видніється стовп чорного диму. Свідки думають, гадають, що ж трапилося. Ну, это либо беспилотник прилетел, что-то. Беспилотник, реально? Ну, это Молькіно, да. Підказку окупанта вдав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він розповів, що у Молькіно розташована велика військова база, пов'язана з Вагнером. Після бунту Пригожина вона була чи то переформатована, чи то закрита. Що ж тепер від неї зосталося, залишається тільки здогадуватися. Тим часом повідомляють про приліт по тимчасово окупованому Донецьку. Там з самого ранку гучно.
Місцеві ресурси пишуть, що низка вибухів лунала на межі двох районів – Ворошиловського та Київського. Там, як зазначається, знаходиться управління ФСБ – невизнаної псевдореспубліки ДНР. Що ж, чекаємо з нетерпінням на подробиці та результати влучання. Аби їх не пропустити, підписуйтесь на канал «Сейчас». Також буду вдячна за лайки та коментарі. І до зустрічі! У непідконтрольному нам Донецьку вгатило по ворожих позиціях ППО. На Херсонщині уражено будинок окупаційної громадської приймальної Каховської пропутінської адміністрації. А в анексованому Криму постраждали російські ЗРК. Всі подробиці плідного понеділка тут і зараз на каналі «Сейчас». Обов'язково підпишіться і рушаємо. Гучно у тимчасово окупованому Донецьку є приліт. Локальні медіаресурси пишуть про атаку по місту, яка сталася у день 10 червня. Очевидці зняли відео, з яких не можна ідентифікувати місце влучення, однак чітко видно стовп диму, який піднявся аж до хмар. Перед тим над обласним центром кілька разів вибухало, а у небі фіксували безпілотники. Місцеві викладають відео, що під час обстрілу над епіцентром прильоту літає дрон, який коригує вогонь. Що цікаво, один із очевидців, який фільмував бавовну, сказав, що БПЛА пересуваються місцевістю без звуку. Самі ж експлозії могли лунати на позиціях протиповітряної оборони окупаційної армії Російської Федерації. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав український журналіст та блогер Денис Казанський. Ще один залізний птах завітав в будівлю окупаційної так званої адміністрації в Каховці, що в Херсонській області. Про таке сповіщає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Далі продовжу його словами. На жаль, до Кобзона ніхто не відправився, але нічого. Новошахтінський НПЗ теж не з першого разу. Таке от він додав у своєму телеграм. Свіжі кадри з місця події до вашої уваги. Ну а проросійська влада округу повідомила, що за сьогодні українські сили завдали вже 3 ударів по місту. Разом з тим регіональний гауляйтер Владимир Сальдо стверджує, мовляв, від вибуху постраждав один чоловік похилого віку. Йому посікло обличчя уламками вибитого скла. Потерпілого вже госпіталізовано, ну а сама будівля загарбницької приймальної отримала пошкодження. Нині ж рухаємося до найгарячішої зони у всіх сенсах цього слова – Кримського півострова. Стало відомо, що сьогодні вночі Сили оборони України завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С-400 окупантів в районі Джанкоя, а також по 2 ворожих зенітних ракетних дивізіонах С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Про таке сповіщає Генеральний штаб Збройних сил України. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною в лапках протиповітряною обороною противника. Зокрема, у вказаних районах після ударів українських ракетників зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С-300 і С-400. Крім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх 3 районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів РФ. Завдяки вдалій бойовій роботі Сил оборони ППО російських загарбників в українському Криму зазнала значних втрат. Доповіли наші захисники. Через такий салют повідомляють і про значні втрати серед особового складу противника. Джерела російського проєкту «Астра» підсипали трохи подробиць. Отже, за їхніми даними, один військовослужбовець 31-ї дивізії ППО Міноборони РФ загинув, ще 4 поранено. І це тільки в районі села Громівка. Ще по одному травмованому окупанту у Джанкойському та, відповідно, Сакському районах. Кажуть, Крим атакували щонайменше 10 ракет «Атакамс». Очевидно, такі масштаби не на жарт лякають загарбників. Учасники руху опору АТЕШ відмітили, що російські військові ППО отримали наказ на евакуацію своїх сімей із Криму до Південного військового округу. Подібну рекомендацію від командирів, зокрема, отримав партизан, що входить до розрахунку системи ППО, дислокованої в населеному пункті Осовине, неподалік від Керчі. Цей розвиток подій збігається з переміщенням систем ППО до Білгородської області Росії, що, власне, створює загрозу безпеці у Криму, залишаючи півострів без належного покриття. Про таке от додають агенти у своєму телеграм-каналі. Як вам така паніка серед загарбників? І як думаєте, коли можна чекати на наступний візит бавовни? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, не скупіться на свої вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал «Сейчас», аби знати і бачити більше.